Чим запам'ятається нам тиждень, який вже добігає кінця, з'ясуємо разом із журналістами Служби інформації телебачення «Поділля-Центр». В ефірі щотижнева підсумкова інформаційна передача «Тиждень Хмельниччини» та її ведучі Світлана Поробок та Оксана Фіновська. В обласному центрі завершився набір до патрульної служби. За попередніми даними, понад 4 тисячі краян виявили бажання працювати в поліції. Надалі кандидати в полісмени пройдуть 4 етапи відбору. Нагадаю, 6 серпня у Хмельницькому розпочали прийом заяв до підрозділу правоохоронців нового покоління. Усього ж повинні відібрати 250 полісменів. Досить багато приходить таких студентів, які закінчили от наразі десь в 2014 році, в 2013 році закінчили університет, яких не мають працевлаштування, вони не мають досвіду роботи з іншим, десь в якихось інших організаціях. Дуже багато от прокуратури багато подають, з прокуратури також, юристів, правознавців досить багато подають таких, що не мають офіційного працевлаштування і хочуть стабільної роботи. По відсотках можна сказати, що от ми прийняли анкет зараз 2200 офіційно, а всі інші були в електронному варіанті зареєстровані. Тобто приблизно однаковий був відсоток як при поданні письмово, так і в інтернеті. Фінальний акорд. Понад 40 питань розглянули депутати обласної ради 6-го скликання на останній черговій 34-й сесії. Традиційно на порядку денному були депутатські запити, кадрові призначення та перерозподіл державних коштів. Утім, не минуло і без несподіванок та полеміки. На ще одне депутатське об'єднання більше. Останню сесію 6-го скликання розпочали із оголошення про створення нової групи «Патріоти УКРОП». До її складу увійшли 5 обласних обранців. Представлятиме патріотів в органах влади Леонід Бриндіков. Далі вже традиційний порядок денний – депутатські запити, більшість яких стосувалось питань використання державних коштів. До прикладу, щодо будівництва неонатального корпусу обласної дитячої лікарні. Нині Хмельниччина чи не єдина область, де такого приміщення немає. Наші немовлята, які народжуються, які потребують негайної допомоги, сьогодні не мають адекватних умов на отримання цієї допомоги в повному обсязі через ті умови, в якому створені. Адже реанімація новонароджених в міській дитячій лікарні взагалі знаходиться на переході від планової до ургентної операційної і не відповідає ніякій критиці. Топяться сотні мільйонів, мільярди, і їх не видно. Тут ціна питання в межах 50 мільйонів. Загалом медицині області цьогоріч приділили неабияку увагу. Депутати виділили і додаткові кошти закладам і не забули оновити керівний склад. 3 медичні установи отримали нових очільників. Далі говорили про природні надра. Справжні словесні баталії розпочалися навколо акціонерного товариства «Майдан-Вильський комбінат вогнетривів». Тут просили спеціального дозволу на користування надрами у Шепетівському районі. До слова, вже не вперше. Ми просимо погодити клопотання щодо геологічного вивчення і дослідно-промислової розробки по 39 гектарах. Підприємство соціально переживає за громаду. Відремонтували і дали фінансування на дорогу по селу Буртин минулого року 380 тисяч. 150 тисяч дали на дорогу ямковий ремонт цього року від Новоград-Волинської траси до села. 1 мільйон гривень профінансовано, відремонтували дорогу ґрунтову. Та одами на власну адресу не вдалося переконати усіх депутатів. Думки виявилися діаметрально протилежними. Що це унікальніше родовище Хмельницької області, яке входить в трійку родовищ, більше таких немає, крім Сполучених Штатів Америки, Китаю і нашого Майдан-Вільського родовища. У них сьогодні запасів є на 7 років вперед. Тобто вони можуть спокійно, не напрягаючись, працювати і покращувати матеріальну базу, в тому числі і соціальні питання, які є сьогодні в сільській раді. Ви кажете, наша група не буде підтримувати. А на якій такій підставі ви не будете підтримувати виробника? Всі ставлять досвід Німеччини просто як гасло. А давайте на практиці. Якщо ви сьогодні будете так всі проекти казати, це ні, ну а як, де буде завтра Хмельниччина? Ми не маємо створювати жодних перепон для того, щоб абсолютно нормальний інвестор зайшов на Хмельниччину. Більше того, хочу сказати, на сьогодні вони ведуть мову про те, щоб повний цикл виробництва зробити на базі Полонського району. Вони викупили з торгів Полонський фарфоровий завод, який фактично 10 років вирізали, там нічого немає. Лінія виробництва і обсяг інвестицій будуть складати загалом близько 50 мільйонів доларів.
Тож, аби дійти консенсусу, обранці змушені були перед переголосуванням піти на перерву, після чого констатували, спроба номер 2 для комбінату вогнетривів таки виявилася успішною. А ще більшістю голосів депутати підтримали утворення Новоушицької селищної об'єднаної територіальної громади з центром у Новій Ушиці. Цим же рішенням були призначені й перші місцеві вибори. До слова, на Хмельниччині вже утворено 24 територіальних громади, а це найбільший показник у державі. Тетяна Пресикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Далі ми говоримо про децентралізацію із нашим гостем. Це експерт Хмельницького регіонального офісу реформ Світлана Павлишна. Я вітаю вас. Світлана Андріївна, наша область – лідер серед інших областей України за кількістю вже затверджених територіальних громад. Їх є уже 24. На вашу думку, що стало на заваді от іншим об'єднатися до цього часу? Дійсно, все, що ви сказали, це правда. На тлі України сьогодні Хмельниччина має 24 об'єднаних територіальних громади. Щодо інших, просто процес продовжується об'єднання. Громади ще вирішують, з ким об'єднатися, в якій конфігурації, кому надати перевагу. І в жодному разі ми не ставили собі завдання там бути першими або йти на випередки з іншими областями. Абсолютно ні. Процес відбувався, як відбувався. Ніхто його не пришвидшував і не призупиняв. От, тобто і ті, хто на сьогодні ще не об'єднався, вони мають час, процес продовжується. І хочу сказати, що, на щастя, Хмельницька обласна рада, зокрема депутати обласної ради, вони у нас займають дуже конструктивну позицію, дуже виважену і абсолютно не стають на заваді цьому процесу, як, наприклад, відбувається у Тернопільській області, де депутати навіть не зібралися розглянути це питання. А у нас, от буквально вчора, 20 серпня, на черговій сесії було внесено питання про утворення ще однієї громади, це Новоушицької, яка підготувала весь пакет документів і були готові до утворення громади. І депутати пішли на зустріч. Тому вчора утворилася ще одна громада. Чи можете ви сказати просто коротко, так, які громади, яких, можливо, теперішніх районів найактивнішими? Найактивнішими, звичайно. Хочеться відзначити громади Дунаєвецького району, Дунаєвецьку міську, Дунаєвецьку селищну, Маківську. Так плідно і дуже активно працювали у Волочиському районі. Це і Війтовецька, Волочиська, Наркевицька об'єднані громади. Не можна не згадати Полонне. І там сьогодні цей процес дуже активно. Ну і Новоушиця. Дуже багато роботи було проведено і сільськими радами, і активістами. Світлана Андріївна, але чи є такі громади, які навідріз відмовляються, наприклад, об'єднуватися? Так, є. Не будемо це заперечувати. Є на сьогодні такі громади. От, наприклад, Балинська громада, вона на сьогодні не готова десь у якійсь конфігурації об'єднуватися. Є Кам'янка в Кам'янець-Подільському районі. Так, є такі громади, їх ще чимало. Скажіть, будь ласка, невдовзі вже будуть вибори. Як відбуватимуться вибори там, де вже об'єдналися, і там, де ще не об'єдналися? І хто значить... Цей процес відбудеться так швидко? Ті громади, які утворилися рішенням позачергової сесії обласної ради 13 серпня, у них відбудуться перші вибори 25 жовтня. Тобто вони встигли і в унісон будуть відбуватися вибори голови об'єднаної громади і вибори депутатів об'єднаної громади разом із виборами до районних і до обласних рад. А от уже, наприклад, Новоушицька громада, яка була утворена 20-го числа, там уже вибори відбудуться 25 жовтня голови об'єднаної громади і депутатів об'єднаної громади, а, вибачте, районної ради і обласної ради, а будуть обирати уже голову об'єднаної громади і депутатів 1 листопада. І якщо можна, скажіть, будь ласка, які переваги в цьому об'єднанні? От так, щоб дуже простими словами. Реформа децентралізації дійсно надає дуже великі переваги об'єднаній громаді.
вперше збалансовано буде передано на громади як ресурси, так і повноваження. Ресурси, я маю на увазі, це насамперед фінансові ресурси, про які ми вже багато говорили і в цій студії, і в інших студіях. Це насамперед 60% податку з доходів фізичних осіб, це 100% єдиного податку, це акцизний податок. Тобто ми бачимо, що це досить хороший такий фінансовий ресурс, і будуть надані повноваження. Тобто всі земельні ресурси, ставки, ліси, розпоряджатися навіть тими землями, які знаходяться за межами населеного пункту, буде відтепер громада. Громада буде вирішувати долю своїх навчальних закладів, ФАПів. Громаді буде відніше, скільки старост утримувати, їх кількість. Адже після виборів збираються депутати, рада депутатів об'єднаної громади. Вони будуть уже визначати кількість старост, вони пишуть положення про старосту і от їхній штатний розпис розробляють. Тобто і чиновницький апарат, це теж буде компетенція об'єднаної громади. Крім того, сьогодні із фонду регіонального розвитку теж досить солідні кошти будуть надходити в об'єднані громади, і чітко сказано, що саме їм будуть надані преференції. Слава Андріївна, де є мова про гроші, завжди чомусь виникає питання про корупцію. Чи дійсно ви впевнені, що можна буде уникнути цього явища? Абсолютно. Тому що ми бачили, як відбувався процес об'єднання. Він відбувався вперше не чиновниками, не, можливо, там, керівниками. Він відбувався не зверху. І часто-густо сама громада, ініціативні групи приходили і ставали біля керма цього об'єднання. Тому саме громада, люди ніколи не дадуть десь от спокуситися тим, кого вони оберуть. Тому що всі посади голови – обрана посада, депутати – обрана посада, обрані будуть до виконкому. І тут контроль буде дуже сильний. Саме от представників громади, це не дай змоги от десь покуситися. Чи у вас уже є якась інформація, доколи має відбутися це об'єднання? Передбачається, що от децентралізація на базовому рівні, вона буде відбуватися протягом 2 років, але до 2 років. Тому що, звісно, цей процес не може бути безмежним і десь тут якісь такі обмеження є. Добре, я вам дякую за ваші відповіді. Глядачам нашим нагадаю, що в нашій студії була гостя, експерт Хмельницького регіонального офісу реформ Світлана Павлишина. Ми продовжуємо нашу передачу. Тим часом дорожники області закликають місцеві громади самим братися за ремонт автошляхів. Бо коштів, кажуть, у державній скарбниці на цю справу немає. До того ж, сьогодні з'явилася можливість фінансувати ремонт доріг із місцевих бюджетів. У службі автомобільних доріг запевняють, будуть підтримувати і надавати консультації тим, хто все ж наважиться взяти справу в свої руки. Із місцевого бюджету фінансувати ремонти місцевих доріг. Тепер це можливо згідно з новим законом про децентралізацію. Саме за таким принципом вже повинні розпочати роботу керівники органів влади на місцях. Закон про децентралізацію надає їм такі можливості. Залишається лише одне – перестати сподіватися на когось, взяти справу у власні руки і почати працювати. Якщо сьогодні міський голова звертається зі скаргою там, чи з проханням там, і говорить, що по його місту, по його селу, дорога в жахливому стані і розписує, які це проблеми і які наслідки вона несе за собою, а сам на рахунку має мільйони, які може спрямувати на цей ремонт, і йому дозволили в цьому році, законодавча база дозволила йому це робити, а він не хоче робити, тому що вони звикли, що це має за них робити держава. Першим, і як повідомляють у службі автодоріг, поки що єдиним, хто взявся за ремонт власних автошляхів, став Летичівський район. Там розробили і ухвалили програму розвитку доріг загального користування місцевого значення. Це вперше за кошти місцевого бюджету проводяться і виконуються дорожні роботи на дорогах загального користування місцевого значення. Тобто ті, що є на балансі держави.
чекати на те, що ми можемо зробити самі. На всіх сільських сесіях, вірніше сільських рад, ми приїжджали і пояснювали людям, що це необхідно нам зробити, ніхто нам це не зробить, крім нас. І люди з цим погоджувались, активно долучаються також, це ж не тільки кошти сільських рад, є інвестори, які теж активно по соціальних угодах теж ремонтують дороги. Йдеться не про капітальний ремонт автошляхів. У рамках програми здійснюються роботи з підтримання належного стану доріг. Було передбачено на фінансування цієї програми 862 тисячі гривень. Це з усіх сільських і селищних рад Летичівського району. Станом на 20 серпня уже перераховано було і освоєно 126 340 гривень. 19 числа перераховано ще додатково 258 489 гривень. Роботи виконує філія дочірнього підприємства «Хмельницький облавтодор» Летичівська дорожньо-експлуатаційна дільниця. Відкрити окремий рахунок іменно Летичів у нас в казначействі, вони вже поступили на рахунок, і ми вже здійснили проплати. Здійснили проплати. І вони бачать результат, і вони над цим працюють. Таких рахунків повинно бути 20. У відомстві сподіваються, що найближчим часом досвід Летичівського району запозичать і інші громади. Адже громада – то велика сила. Апеляційний суд Хмельницької області залишив без змін вирок щодо 38-річного шепетівця Дмитра Єфімова, який був членом терористичної організації ДНР. Попри апеляційну скаргу, покарання залишилося незмінним. Стрілець-розвідник отримав 10 років позбавлення волі. Слідство встановило, що раніше судимий за насильницькі злочини і радикально налаштований до державної влади шепетівець Дмитро Єфімов у червні 2014 року вступив до незаконного терористичного формування ДНР. Єфімов брав участь у збройних сутичках проти українських військових. У липні отримав скалкове поранення під час бойових дій. Після лікування у серпні повернувся в Шепетівку, підтримував зв'язки з бойовиками та мав намір вертатися на Донбас. І до інших тем. Подорож старим світом на двоколісному. Місцевий мандрівник Сергій Толстіхін на велосипеді об'їздив Білорусь, Литву та Польщу. Чоловік проїхав майже 3 тисячі кілометрів за 21 день. Це не перша мандрівка для велосипедиста. У яких ще країнах чоловік побував, знає Ярослава Іщенко. Через годину в Сергія починаються заняття. Він викладає польську мову. Та це не єдине його захоплення. Сергій любить подорожувати. Причому верхи на велосипеді. А починалося все доволі просто. Спочатку, завдяки двоколісному, чоловік покращив фізичну форму. Наприклад, коли бігаєш, то втратив мотивацію, не хочеться тобі. Розвернувся, пішов додому. А як на велосипеді заїхав десь в поле 50 кілометрів, то хочеш, не хочеш, а повернутися треба. На цьому Сергій не зупинився. Вирішив на двоколісному побачити світ. Перший далекий виїзд здійснив у 2013 році. На велосипеді він проїхав від Харкова до Рима. Сталося це досить несподівано. І взагалі в моєму житті це був такий певний перелом. Я досить таки себе сильно змінив, бо були дні, коли через не можу вже якісь там 180 кілометрів десь там посеред Альп, ті горки такі, що на них швидше пішки зайдеш, ніж вийдеш на велосипеді, а їхати треба. Після тієї мандрівки до Риму я зрозумів, що я є вже, можна сказати, від веломандрівок залежний. І без них жити не можу. Нещодавно Сергій Толстіхін повернувся з чергової подорожі, під час якої відвідав три країни. Ми відвідали в Бердичеві санктуарій Матері Божої Бердичівської. В Білорусі ми відвідали Буцлав, це таке село невеличке, але там знаходиться найпотужніший паломницький центр. Так само ми відвідали санктуарій Матері Божої Остробрамської у Вільнюсі і санктуарій у Варшаві. На цьому веломандри не закінчуються. У нас зараз є так два плани – А і Б. План А більш масштабний – це проїхати наступний рік у Францію, Іспанію і Португалію. Так само відвідати три паломницьких центри. У Франції – це Лурд, в Іспанії – це Сантьяго де Компостела і у Португалії – це Фатіма. А план Б – це за 30 днів відвідати 18 країн в Балканах. Серед найближчих цьогорічних планів Сергія – участь у патріотичному велопараді до Дня Незалежності, що відбудеться у Хмельницькому в день свята. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.
Стоп-призов. В Україні завершилася шоста хвиля мобілізації. Це останній із запланованих на цей рік призовів. Загалом в Україні мобілізаційний план не виконано, констатували в Генштабі. Хмельниччина не дотягла до плану 7%. Наразі усі мобілізовані проходять навчання на збірних пунктах Збройних сил України. Мобілізація – одна із тем, про яку говорили цього тижня. Далі коротко про події семи днів. Інформаційний тиждень розпочався із чергового страйку проти чергової забудови. На перехресті вулиць Соборної та Проскурівського підпілля перекрили рух. Зробили це мешканці сусіднього будинку. Кажуть, під їхніми вікнами розпочалось незаконне будівництво, а перекриття вулиці – це поки що єдиний дієвий спосіб привернути увагу влади до проблем будівництва. Мешканці будинку все ж привернули увагу місцевої влади до будівництва. Поспілкуватися з протестувальниками прийшов заступник міського голови Андрій Капура. Він попросив обурених мешканців звільнити проїжджу частину та пообіцяв, питання щодо будівництва винесуть на найближче пленарне засідання міськвиконкому. Ми винесемо вашу громадську ініціативу на розгляд депутатам. Я вам обіцяю. Зараз я переговорю з забудовником, щоб до розгляду сесії ніяких робіт не проводили. На 26 число хоча б 5 чоловік приходять на сесію і будемо вирішувати питання. Трудові книжки – на смітник історії. Ініціювати їх скасування взялись у Міністерстві економічного розвитку та торгівлі. Відповідний законопроект уже направили до Верховної Ради. Попри те, що така ініціатива наразі залишається лише на папері, вона вже встигла наробити чимало галасу. Ліквідація трудових книжок, на думку чиновників, ще один крок до Європи. Кажуть, нині всі питання можна розв'язувати за допомогою електронних реєстрів. До того ж, така реформа допоможе заощадити державні кошти. Експерти називають суму в півмільярда гривень. На чому вони будуть зекономлені? По-перше, підраховано, що орієнтовне підприємство забирає годину в день кадровика заповнення трудової книжки. Тобто це буде зменшення навантаження на працівників кадрів. Далі виготовлення своїх трудових книжок, їх вже не треба буде виготовляти. Ну і третє – зберігання трудових книжок, оскільки це документи свого розвідності. Так чи інакше, але така реформа – справа не одного дня. Аби скасувати трудові книжки, потрібно внести зміни ще до 22 законів. Та чи стане від того життя українців кращим – питання відкрите. На Майдані в обласному центрі триває реконструкція пам'ятника Небесній Сотні. До оновлення монументу готувалися заздалегідь. Ініціатором ідеї і справжнім благодійником виступив Іван Гончар, очільник обласної ради. Каже, особисто знав тих, чиї імена тепер увіковічить монумент. Він поєднає героїв Небесної Сотні та захисників, які загинули в неоголошеній війні на сході України. Там буде Небесна Сотня, і ми вже знаємо, що в нас є своя Небесна Сотня вже військових. Там будуть зроблені і фотографії військових, тому що ми на День Незалежності, на День Прапора плануємо запросити батьків військовослужбовців, які загинули на сході України. У Хмельницькому відбулися благодійні змагання з дрехрейсингу. Хмельничани разом з автолюбителями з Вінницької та Тернопільської областей ганяли не лише для душі, а й заради збирання коштів для купівлі транспорту для бійців у зоні АТО. Усі кошти, які зібрані за вхід, тобто це 30 гривень, і усі кошти, які наші волонтери, дівчата зібрали в скрині, будуть спрямовані саме на покупку цього автомобіля. Ми повернулися зі сходу, і тому була ідея провести цю акцію в рамках благодійного збору коштів для забезпечення автотранспортом, тому що дійсно там проблема з машинами. Таким побачили тиждень. Ми усім глядачам, ми дякуємо за увагу, а всім користувачам мережі інтернет, нагадуємо, всі наші матеріали можна переглянути на нашому офіційному сайті за адресою www.odtrk.km.ua. До зустрічі за тиждень!